18 квітня 2002 року в італійському селі Кола-Мікері у віці 87 років пішов життя видатний норвезький мандрівник та письменник Тур Хейердал. Йому було 87 років. По собі він залишив спадок не лише захопливих книг та документальних стрічок про власні подорожі. Він зробив безцінний внесок у світову науку та історію. Одна з найвідоміших подорожей письменника – експедиція Кон-Тікі. Усе життя Тур Хейердал присвятив своїй найбільшій пристрасті – подорожам. Жага пригод втягувала його у найнебезпечніші авантюри, з яких він іноді дивом повертався живим. Одна із найвідоміших і найризикованіших його експедицій відбулася в 1947 році. На дерев'яному плоті Кон-Тікі разом із декількома друзями йому вдалося перетнути Тихий океан. Завдяки цій подорожі він довів потенційну можливість зв'язків народів із різних континентів у минулому. Ці 8 тисяч кілометрів сповнені пригод вилилися у літературний бестселер та документальний фільм, який спричинив справжній фурор та навіть здобув Оскар. Ім'я Хейердала прогриміло на увесь світ. Пригоди мандрівника не дають спокою поколінням мандрівників, його книги надихають, а його фільми стали класикою пригодницького та документального кіно. Природне бажання торкнутися невідомого ніколи не вийде з моди, тож про Хейердала навряд чи забудуть, а його книги й надалі не припадатимуть пилом на полицях магазинів.